Україні мир, а ось у ЛДНР готуються до повномасштабної війни. В Донецьку бойовиків до так званого ополчення набирають навіть через об'яви ось у таких газетках. І пропонують, до речі, немалі гроші. Понятно. Тобто 15 тисяч рублів в місяць, да? От 15. Звичайно, ми не могли замарнувати такий прекрасний шанс. І самі записалися у сепаратисти. Подробиці життя найманців далі в програмі. Тиша довжиною в 70 годин. Хто і навіщо вигадує казки про спокій на Донбасі? І скільки коштує стати бойовиком ДНР? Дзвінок по ту сторону фронту. Я, звісно, патріот, я готов служити за їду. Ну, понятно, треба як-то сім'ю кормити, тобто по оплаті розкажіть, що у вас. Президент констатує, в зоні АТО режим тиші. На фронті не стріляють. І вже за три дні наші блокпости знову тріщать по швам. Бойовики гатять із мінометів і гранатометів. Вочевидь, тиша у зоні АТО – це звичайний фейк. Адже колись в одному з найбагатших міст України сьогодні, окрім війни, соціальної роботи чи бізнесу з бойовиками, перспектив для праці небагато. Ось вакансії і зарплатами по Донецьку на одному з популярних ресурсів. Больному мужчине после инсульта нужна сиделка. Рабочий день с 9 до 17 часов. Оплата 1700 гривен. На стремительно развивающееся мебельное производство требуется швея-закройщица. Зарплата 2000 гривен. Отже, як би страшно це не звучало, для збереження уявної стабільності їм потрібно стріляти. Ми підемо далі на Слав'янськ, на Краматорськ і все остальне. І якщо раніше нас годували історіями про славних ополченців, роззброєні склади із боєприпасами і танками, здається, сьогодні вмирати за ватажка безоплатно охочих небагато. Вступай в ряди армії Донецької Народної Республіки. У розпорядженні програми «Гроші» опинилась газета під назвою «Донецька республіка». Окрім погоди і пропаганди, знаходимо оголошення. Міністерство оборони Донецької Народної Республіки осуществляє відбір граждан на контрактну службу. Спробуємо дізнатись, за скільки людина може стати контрактним бойовиком. Дежурное отдел военного комиссариата по Пролетарско-Будённовскому району, слушаю вас. Здрасте, из Макеевки беспокоит вас. Александр меня зовут. Я по поводу объявленица вот в газетке вычитал на военную службу контрактную. Вот хотел... Что вас интересует? Я, конечно, патриот, я готов служить и за еду. Просто интересует оплата. От 15 тысяч рублей. Ага. Вещевое довольствие, продовольственным обеспечением. А що і отпуск основной. Мінімум 15 тисяч рублів – це приблизно 6 тисяч гривень, а ще їжа і житло. Стояти з автоматом тут вигідніше, аніж працювати. Особливо жадібним – система бонусів. Допустимо, на розвідку, я не знаю, там якісь виплати дополнительні є, там танк підбити. Ну, какие-то такие вещи. Конечно. За выполнение, перевыполнение заданий, там идется премия. Цікаво, чи готові взяти на захист Донбасу людину із російським паспортом? Ви прописані в якому районі? Взагалі, я сам із Таганрога. От якщо у мене паспорт російський, допустим, то... Ну і що? Нічого. Російське громадянство – не проблема. Йдемо далі. Чи приймуть до лав бойовиків неповнолітнього, але дуже патріотичного новороса? У мене братішка, от, йому 17. Ну, ми з ним були в Криму, він в самообороні там участвував. Я би хотів, щоб у нього якась робота була, щоб він мог воювати. Ну, я так думаю, вам краще приїхати в воєнкомат. Понятно. І вже розмовляти на містах. Зрозуміло, що такі питання по телефону із нами обговорювати не збираються. Під кінець розмови зізнаються, що маю символіку України на тілі. Чи буде це проблемою? Я по глупості собі зробив коли-то цей тризуб на лопатці ззаді, але я його буду виводити. Ну, це було, як-то бухали, там сиділи. Ну, зараз, зрозуміло, грошей немає виводити.
Вот если там вы будете оплачивать, я его выведу. Ну, с этим не будет проблем. Вы можете спросить у кого-то, я не знаю. То есть... Именно трезубец? Да, да. Значит, да, вот ответ такой. То есть, что вам по этому поводу, пропустит ли вас психолог с вот этим трезубцем? Как вы это объясните, что там в дальнейшем вы собираетесь вывести, что это была ошибка, что там то-то-то? Розклад простий. Не можеш змусити людей помирати за ідеї вождя? Зроби так, аби помирати за ці ідеї стало вигідним. Мінімум 6 тисяч гривень за те, аби стояти з автоматом і шевронами неіснуючої республіки замість 1700 за мирну роботу. В Донецьку знають, як втримати напругу, коли пропаганда вже безсила.